Персонально канцлер Ангела Меркель і німецький уряд стоїть на форпості захисту України, як дипломатичного, так і політичного, так і фінансового. Уряд Німеччини виділив значні ресурси для України, і уряд Німеччини підтримує політику санкцій проти Російської Федерації до того моменту, доки Росія не забереться з території України. Звичайно, що зараз ми живемо в світі нової реальності, і зовнішня політика Німеччини, зовнішня політика Європейського Союзу повинна бути узгодженою з зовнішньою політикою нової адміністрації Сполучених Штатів. Я переконаний в тому, що вільний світ буде стояти на цінностях демократії і свободи, які передбачають захист України і нашої територіальної цілісності і нашої незалежності. До Бундестагу внесена резолюція про історичну відповідальність Німеччини перед Україною. І ми переконані, що партії провладної коаліції приймуть активну участь в тому, щоб така резолюція була проголосована. І вона передбачає як політичну, так і економічну допомогу Україні. І вона звертається до німецького уряду з тим, щоб і надалі підтримувати Україну. Що стосується питання санкцій, то тут потрібна єдність Європейського Союзу, і вона так само базується на чому? Єдність базується на цінностях. Росія незаконно анексувала Крим? Так, так. Вона відправила свої війська в Донецьк і Луганськ? Так, так. Вона не забралась з України? Так, так. Це означає, що санкції повинні діяти, і я сподіваюся, що санкції будуть продовжені в грудні місяці поточного року. Хто не виконує Мінськ? Росія. Адже перша і базова умова Мінська – це припинення вогню. Я не хочу далі вдаватися в подробиці. Їх може бути дуже багато, тому що там багато пунктів цього Мінська. Припинення вогню – чи воно відбувається реально? Ні. Російські війська далі обстрілюють українські позиції. Російські війська далі присутні. Тому без вирішення безпекового питання дискусія про Мінськ впирається в те, що Росія його просто не хоче виконувати.